1172 нових інфікованих на ковід за добу в Україні. Це трохи нижче за антирекорд, та цифри все одно тривожні. Одужало за добу більш ніж 5000, 16 людей померли. Найбільше нових заражень на Львівщині та Івано-Франківщині, більше сотні хворих додалося у Києві та на Одещині. Відсьогодні Україна поділена на карантинні зони. Червона – обмежень найбільше, зелена – найменше. З понеділка карантин мають посилити в Луцьку, Тернополі, Кіцманському районі Буковини. Але місцеві чиновники проти. Далі докладно. Карантин по-новому. Відсьогодні Україну поділили на 4 зони. Їх межі фахівці переглядатимуть щотижня за результатами кількох показників. Завантаження лікарень, кількість тестувань і динаміка інфікування. Це все рахується автоматично. Ніхто, от повірте, ніхто не буде створювати там, вибачте, там Чорнобиль, коли нас, від нас скривали, що і як це відбувається. Ми чесно говоримо, яка є ситуація в тому чи іншому регіоні. З понеділка у найжорсткішій червоній зоні – Луцьк, Тернопіль, Кіцманський район Буковини. Там найбільше посилюють обмеження. Не будуть функціонувати санаторії, хостели, туристичні бази, ресторани не працюватимуть у нічний час. Забороняється і робота громадського транспорту, відвідування закладів освіти. Та виконувати таке рішення Тернопіль відмовляється. На сайті міської ради заява – з понеділка місто працюватиме у звичному режимі. Адже чиновники вважають, підстав для посилення карантину немає. Останніми днями рівень зараження спадає. Таку позицію висловили і в Луцьку. Будемо роз'яснювати необхідність носіння масок, необхідність дотримання соціальної дистанції і так далі. Але закривати транспорт, закривати заклади харчування, закривати дошкільні заклади на сьогоднішній день ми не вбачаємо підстав. Ми не можемо ігнорувати позицію нашої громади. Такі заборони викличуть у місті соціальну напругу, кажуть чиновники. Люди знову сидітимуть без роботи, а бюджет недоотримуватиме кошти. Тож у Луцьку вирішили скликати сесію міської ради, аби визначитися остаточно, чи впроваджувати у місті всі заборони. Тим часом Львівщина, де найбільше хворих в Україні, майже 10 тисяч, до червоної зони не потрапила. Обласний центр і 3 райони зарахували до помаранчевої. Там закриють спортзали, хостели і турбази. Розважальні заклади працюватимуть лише вдень. Ще менші обмеження на Закарпатті, попри те, що область у трійці за кількістю активних хворих і показником летальності від ковід. Лише напередодні тут померло 6 людей, 54 захворіли. Лікарні завантажені на 66%. Та зважаючи на всі цифри, уже з понеділка в області можуть запрацювати дитсадки. Рішення ухвалюватиме місцева комісія. Ми знімаємо всі обмеження. Є одне обмеження саме для нас. Це мораторій або заборона відвідування місць, в яких знаходяться люди старшого віку. Це так звані хосписи або центри надання соціальної допомоги. Тим часом на Харківщині знову рекорд із зараження коронавірусом – 86 нових випадків. Та попри це регіон потрапив до зеленої зони. Тут дозволили роботу дитячих таборів і масові заходи з дотриманням дистанції. Негативна тенденція і в Миколаєві. За добу 18 хворих, тоді як донедавна фіксували 1-2 випадки. В обласній інфекційній лікарні пацієнтів побільшало вдвічі. Катерина Курбанова, Світлана Ковбиця, Тетяна Доцяк, Олена Горячева. Факти. ICTV.